Вітаємо вдома. Легендарний раритет – Конституцію Пилипа Орлика – уперше привезли до Києва. Цінний артефакт доправляли через усю Європу, аж зі Швеції. Спеціальним транспортом з безпрецедентними заходами безпеки. Саме в Стокгольмському архіві він зберігався понад 300 років. До цього латиномовний оригінал документа ексклюзивно бачили лише глядачі ТСН. Історична мить вперше на екранах – оригінал Конституції Пилипа Орлика. У 2008 році знімальна група телеканалу «1+1» дивом отримала дозвіл на зйомку оригіналу Конституції у Національному архіві Королівства. Це в нас дуже безпечне сховище, а є ще безпечніше. Там і зберігається Конституція Пилипа Орлика. До неї має доступ лише 2 людини, а дозвіл, щоб її подивитися, треба отримати у найвищого керівництва. В архіві понад 400 томів історичних документів Московії, Турецької та Татарської держав. Конституція Пилипа Орлика – це справжній скарб королівського сховища. Історики називали його унікальним державотворчим документом та першою європейською конституцією. Наступник гетьмана Мазепи Орлик уклав її у 1710-му за 80 років до Французької революції. Це був договір між гетьманом, козаками і Карлом XII. Україна проголошувалася незалежною республікою під протекторатом шведського короля, вільною від російського впливу. Орлик вперше розділив владу на 3 гілки і створив прецедент у європейському праві. Забрав у феодала право розпоряджатися його підданими. Історично так склалось, що Орлик не зміг втілити в життя норми Конституції. Гетьман жив в еміграції, до України так і не повернувся. Всього у світі 2 оригінальних примірники Конституції. Один із них староруською мовою зберігається у російському архіві. Латиномовний варіант український уряд взяв позику у шведів. Подивитися на легендарний рукопис можна буде в Софії Київській. Виставка триватиме від сьогодні до 14 листопада. Thank you.